Доброго ранку, любі вінничани. Якщо ви працюєте в колективах, особливо в дуже великих колективах, там завжди є абсолютно різні люди з різними характерами. І, на жаль, буває так, що це через серед цих людей може бути аб'юзер або людина, яка хоче морально або там фізично в деяких випадках зробити вам якусь шкоду. А що важливе пам'ятати в стосунках з такою людиною? Це те, що людина-аб'юзер, вона ніколи не буде направляти оцей свій негатив на людину, яку відчуває як сильнішу за неї. Це завжди буде направлено на ту людину, яку ця людина, аб'юзер, відчуває як більш слабку. Тому, якщо ви відчуваєте на собі такий вплив, то важливо зрозуміти, чому ця людина вибрала мене, да? Чому, можливо, я десь проявляю якусь слабкість, і що я можу додати, щоб бути сильнішою, тоді, коли ви всередині себе будете відчувати впевненість в тому, що ви робите, думаєте, де відчуваєте, тоді через якийсь час ви зможете це донести цій людині і сказати: «А я так не думаю в цей момент. Я думаю, що є так, так і так». І тоді, чим більше ви всередині себе будете відчувати оцю впевненість в собі, тим менше будете давати приводів, да, ну, приводів в вигляді реакції якихось, для того, щоб аб'юзеру задовольнити його якісь потреби. Тому, якщо в вашому колективі є такі люди, то це прекрасний привід для того, щоб здобути більше впевненості в собі, більше любити себе, більше бути задоволеним від себе. А аб'юзеру вже тоді майже нічого і не залишиться. Тому, дорогі мої, будьте впевнені в собі. Це допоможе вам налагоджувати комунікацію з іншими людьми, допоможе слухати інших людей. Якщо я себе поважаю, то я іншого можу поважати. І це може налагодити комунікацію із іншими, які є не аб'юзерами, але просто от ваші колеги, і вам потрібно з ними якось комунікувати. Тому саме основне – це внутрішня сила і внутрішня впевненість в собі.